Пункти тестування будуть відкриті о 10 годині 15 хвилин для учасників тестування. Вони будуть проходити через певний контроль, а саме для входження в пункт тестування їм необхідно з собою мати перелік документів. Це в першу чергу паспортний документ, який засвідчує особу. Як правило, це той документ, по якому проводилася реєстрація учасників тестування, і сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, для того, щоб потрапити в той чи інший пункт тестування, потрібно попередньо роздрукувати із своєї інформаційної сторінки запрошення. Пропуск буде завершуватися о 10:50, так що цих 35 хвилин потрібно, в період цих 35 хвилин потрібно оперативно пройти в пункт тестування. З собою можна мати лише ручки, якими писати, документи відповідні, і можна мати пляшку води. З 29 травня ми розпочинаємо в Тернополі перевірку відкритих тестових сертифікаційних робіт з математики, так що робота буде проводитися і паралельно із саме тестування з інших предметів, і перевірка тестів.